Я вітаю вас, друзі, на Чернівецькому промені на радіохвилі 100 FM Ластівщини Гніздо. З вами Богдан Ластівка, і поговоримо ми сьогодні про наше рідне місто Чернівці. І для початку я дозволю собі зачитати невеличкий уривок, який написав колись відомий австрійський журналіст. Чернівці – це місто, де недільний день починався з Шуберта, закінчувався дуеллю. Це місто на півдорозі між Києвом і Бухарестом, між Краковом і Одесою було негласною столицею Європи, де співали кращі сопрано, а кучери фіакрів сперечались про Карла Крауса, де книгарень було більше, ніж кав'ярень. Це місто, де собак називали іменами олімпійських богів. Чернівці – це був корабель задоволень з українською командою, німецькими офіцерами і єврейськими пасажирами на борту, який під австрійським прапором постійно тримав курс між Заходом і Сходом. Так відгукувався про Чернівці відомий австрійський журналіст Георг Гайнцен. Це було близько століття тому. Сьогодні ми поговоримо про Чернівці. Чернівці музичні, Чернівці та музика, так можна сказати, з нашим постійним гостем, постійним автором Володимиром Килиничем. Володимир Олексійович, доброго дня. Добрий день, пане Богдане. Ну що ж, от ви не музикант, але ви творча людина, і ви бачите місто Чернівці і музику свого боку, тим більше, що ви фанат музики, як фанат письма також і багатьох творчих напрямків діяльності. Скажіть, як ви бачите Чернівці і музику? Ну, по-перше, я думаю, що мало у кого з радіослухачів буде заперечення з того приводу, якщо я скажу, що Чернівці – це дуже музичне місто. Музика живе на вулицях цього міста, і в тій цитаті, яку ви привели, пане Богдане, на початку є дійсно доля правди і навіть і по сьогоднішній день. Єдине, що сьогодні, можливо, там дещо змінилося, там єврейських пасажирів не дуже багато залишилося. Там дещо починається. Вони тимчасово відряджені. Вони від'їхали на безпечну відстань з нашого міста. Більше шансону, якого тоді не було, який дуже так неоднозначно сприймається, але загалом можна погодитися і по сьогоднішній день з цим твердженням. Це дійсно музичне місто. Це місто, яке створене для музики, під музику і задля музики. Давайте згадаємо 60-ті, 70-ті роки. Яку музику тоді слухали? Все ж таки я був свідком, я просто молодший був. Яку музику слухали тоді і як музика жила в ті часи, порівняно з нашим? Більш-менш десь до 60, мабуть, 3-го року, наскільки я це пам'ятаю, воно більш-менш так, без таких збурень місто жило, користуючись якоюсь післявоєнною такою радянською музикою, але недовго. Десь, я думаю, приблизно 63-64 вибухнули Бітлз, які несподівано появилися на вулицях цього міста в таких, на танцях шкільних, коли появилися безліч так званих вокально-інструментальних ансамблів, репертуар яких, якщо там хтось за ним дивився, скажімо, на танцях там в железки, в шепітовки чи в текстівки, то на шкільних танцях, крім, мабуть, класних керівників або якихось завучів, ніхто репертуаром цих колективів не цікавився, тому там появлялися «Дом восходящого сонця», «Манкіс», там появлялися хіти «Бітлз». «Yesterday». «Yesterday» дещо пізніше. Так, це так. Десь, «Yesterday» це десь 69-й, 67-й десь рік, тако. Потім появилися, от я з величезним задоволенням по цей день спілкуюся з Левком Дудківським. Це коріфей української пісні, чудова людина. Це засновник, це фундатор, це український Маккартні, Леннон, Харрісон і Стар у одній особі. Це людина, яку ми повинні просто пишатися до кінця наших днів, що ми живемо з ним в один час і в одному місці.
місці. От появилася Смирічка, появилася Червона Рута, появилися Карпати, Громцева. І Чернівці дійсно стали музичною столицею. Я вже не беру, я не хочу лізти туди, куди я не знаю, скажімо, царину там руху так званих лабухів. Я їх глибоко поважаю, цих людей. Вони всі в мене пройшли в історії цього міста, вони залишаються в ній, вони є в ній. Я з задоволенням відвідую сторінку Чернівецької біржі в інтернеті, в Фейсбуці. Я просто дивлюся, я не мав до цього відношення, але я з глибокою повагою до цих людей ставлюся. Вони так само внесли свій внесок величезний у музичну культуру міста, і їх по цей день згадують всі. Ми обов'язково зараз повернемось до біржі, а я хотів би про Бітлз сказати. Знаєте, що цікаво? Тим, що вони зламали світову культуру, вони її змінили зовсім. І сьогодні, наприклад, моя донька, я піднімаюся до неї, якось відкриваю двері, у неї звучить якийсь хіт Бітлз. Я кажу, що ти слухаєш цю музику, вона каже, так мені подобається. І діти, юнацтво сьогодні слухає Бітлз. Ця музика не втратила своєї значимості, своєї популярності і сьогодні. Це однозначно класика музична. І дуже приємно, що Бітлз дуже личать чернівцям. Вони вписалися в Чернівці. Мені навіть покійний Сергій Лопатюк колись показував на вулиці, я по цей день спостерігається. Йому здавалося, що один з будинків на вулиці Гоголя дуже схожий на той, в якому народився Маккартні в Ліверпулі. І, можливо, це так, я вже не пам'ятаю, але Бітлз дуже органічно вписалися в таку духовну інфраструктуру чернівців і стали своїми рідними тут без будь-якої такої особливої реклами. Вони дуже прийшлися до цього. І трафарети на футболках робили. Трафарети на футболках, кепки, платівки, які продавалися не відкрито, не офіційно, в районі кінотеатра «Жовтень». Там йшла така підпільна торгівля джинсами, музикальними платівками, бобінами. Тоді використовувалися фотографії. Шостий, дев'ятий. Фотографії, якщо там вдавалося комусь не придбати там постер або плакат, то взагалі, то по-перше, шалені гроші коштувало, а по-друге, то була на багато років наперед, можна було чим пишатися. Появилися наші чернівецькі віртуози, гітари там, я нагадую, пригадую зараз прізвище Мамедова, хто, можливо, має... Трошки пізніше, Марцин. Шурик Герцен, Шурик, привіт, ми тобі передаємо привіт, якщо нас слухаєш, або бачиш. Значить, це наш Джиммі Хендрікс, так. Чернівецький. Появилися хлопці від Левкаду Київського, його там музиканти. Кожна школа, кожний навчальний заклад мав за обов'язково мати свій колектив, який там різної якості, але вони існували. Це масовий рух, молодь цікавилась гітарою, цікавилась музикою. Але я хотів би підкреслити, що от на цьому тлі, на тлі там бітломанії, яка безперечно торкнулася. До речі, в 71-му році у нас відбулася подія непересічна для всього Радянського Союзу. У нас в день народження Пола Маккартні, 18 червня, відбулася демонстрація молоді, яка була миттєво розігнана відповідними службами, але врешті-решт... В руках Кремля було постійно тут тоді. Так, внесли фотографію Маккартні і так пройшлися від театральної площі десь в районі стадіона, де благополучно було це все діло припинене, і там негайно політика, антисовітизм і так далі. Я чув, що декого забрали в міліцію, тоді арештували. В міліцію дехто мав неприємності, дехто не закінчив школу, в тому числі в моїй школі були такі, не так, як планував і так далі. Але я не про це. Я хочу сказати, що поруч з такою музикою, яка пізніше стане класикою, я маю на увазі Бітлз, тут робилося, в Чернівцях робилося все для того, щоб молодь знала класичну музику. Це і діяльність філармонії, де тоді працював легендарний Фалік. Це і абоніменти у всіх школах філармонії. Ми ходили щомісяця на концерти серйозної музики. Філармонію ми ходили в театр. Ми відвідували,
якщо вдавалося з батьками, коли сюди приїжджали класики радянської такої серйозної музики. Тобто це не відмітало, воно не протирічило один одному. І легка музика, і народна, і класична, це було все в поєднанні, це цілком традиція така. Я хотів би зауважити, що головне, що музика тоді була жива. Не під фонограму, а була жива музика. І в кожному ресторані, в кожному клубі, районному, будинку культури був обов'язковий колектив. Навіть на великих підприємствах, на Лігмаші, на Електронмаші були колективи, які обслуговували, не тільки обслуговували вечори цих заводів або підприємств, а також виступали на стороні десь, як ви кажете, і в школах, і на вечорах. І біржа, про яку ви згадали, вона таки достатньо такий серйозний відбиток зробила в культурному житті чернівців. Ви пам'ятаєте збіговочку музикантів, які жартували, які обмінювалися різними музичними, тоді дуже тяжко заїжджали в Україну музичні інструменти, такі як гітари, тарілки, ударні інструменти, дуже тяжко вони потрапляли сюди в Чернівці, вони продавались, ну тоді за великі гроші для нас, в принципі, але саме біржа, така біржа мені тоді розказували, була тільки в Москві щось на кшталт цього і у Чернівцях. Тому чернівці ще й за того називали музичною столицею. Я пам'ятаю, що тоді музиканти заробляли, в принципі, достатньо серйозні гроші. 100 карбованців за весілля можна було отримати, а то і більше. Але я пам'ятаю вислів одного старого чернівецького, як кажуть, лабуха музиканта, старого Куцю. Він казав, що як, коли його питали, як справи у тебе? Він каже, справи як справи. Мій тато грав, дерьмо мав, і я граю, дерьмо маю. І ви знаєте, це не змінилося. І сьогодні музиканти заробляють не дуже багато. Чомусь у нас цей, але не це було головне все ж таки. Був головний дух народу і дух, атмосфера, яка тоді була у нашому місті Чернівці. Атмосфера, яка сьогодні, на жаль, втрачена, мені здається. Трошки втрачена, або вона трошки змінилась. Ну, змінилася, беззаперечно, змінились часи, змінились люди, інша молодь, інші потреби, інші засоби комунікації. Це, ну от, наприклад, я не міг собі уявити, мене, напевно, я не знаю, що б зі мною сталося, якби я зайшов там в 67-му році в кудись в якесь приміщення і побачив, що як тут, там в кутку лежить гітара Fender. Це була, це декілька Жигулів, мабуть, на ті гроші. А вона тут собі абсолютно спокійно лежить, ніхто її не зачіпає, вона комусь потрібна. Це я не впевнений, що в місті тоді була хоча б одна гітара. Я пам'ятаю, але, що ми, ми з моїми... Змінилося що? Змінилось те, що зараз інша музика, Бітлз стали класикою, там, як і нині діючі, там і Deep Purple, ті, що ми слухали, і Uriah Heep, там, ну, різного ступеня цінності, але це все-таки минуле. Зараз інша музика і інші якісь потреби, інші... Ну, слухають цю музику, слухають, мабуть, наше, все-таки більше наше покоління, а молодь таку проявляє таку обережну цікавість до цих речей, тому що, ну, так, як і до класики. Мабуть, це так мало би бути, це цілком природньо, і так воно є. Єдине, з чим я не можу погодитися, це з деякими нинішніми традиціями взагалі, ну, не тільки музичними, а й культурними. От, наприклад, взяти от зараз відгриміла Маланка. Так, або перемирія. Ну, перебірія, значить, я дуже поважаю, це дух народу, це його прояв, але я все-таки вважаю, не вважаю Маланка, що це є міська традиція, це, вона мені нагадує якісь тексти, вирвані з контексту, вона має проходити там, звідки вона бере свій початок, там, в Васьківцях, Красноїльську,
туди ми маємо їхати, до неї доторкнутися, з нею мати, ну, подивитися на неї, що вона, ну, ніяк не йде сюди, не, до Чернівці, ну, ніяк це не сходиться. Знаєте, я думаю... не можу з цим погодитись, не знаю, є люди, які, я ділюся цими речами, є люди, які підтримують, я, ну, мені це не зрозуміло, я не можу з цим погодитись. Справа в тому, що Маланка з села прийшла в місто, ну, а я ж не пам'ятаю свята, в принципі, коли якесь свято з міста прийшло в село, навпаки, з села і в місто. Тому я вважаю, що це все ж таки якийсь, може, якийсь новий крок такий. Ну, не знаю. Є в нас музеї архітектури і побуту. Навіщо треба було в робочий день перекривати рух, створювати нервозність там і так далі? Це, можна було це трошки спокійно дискомфорт, зробити, дискомфорт зробити. Був для нашого міста. Ну, не знаю. Є тут, це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую, я її висловлюю, раз ви мене запитали про неї. Давайте ще раз повернемось до музики. У нас декілька років підряд відбувається фестиваль вуличної музики. А може він є якоюсь часткою продовження тої музичної біржі, тих музикантів, які можуть, але, на жаль, тільки один чи декілька разів він відбувався 2 роки, здається, фестиваль вуличної музики. Як ви відноситесь до цього напрямку? Чи можна це розвивати? Чи варто це розвивати, на ваш погляд? Безперечно, так. Я пам'ятаю, коли закінчилася реконструкція вулиці Кобилянської в 2008 році до 630 Чернівців, і я пам'ятаю, звідки взявся перший музикант, якого привели туди для того, щоб повернути цю традицію музичну на вулиці міста. І можна подивитися, що там відбувається зараз. Вже нікого туди приводити не треба. Вже виникла інша проблема. Треба вже якось відрізняти вуличну музику від не музики взагалі. Не культури взагалі. Мені, наприклад, не зрозуміло, як туди потрапили голуби, яких беруть діти на руки, там цілують їх. Чи хтось цікавився колись тим, чи є довідки якихось цих голубів, які там знаходяться, чи вони, чи можна це з ними робити, чи ні. Тобто треба постало питання регуляції і музики вуличної. Я цікавився спеціально цим питанням нещодавно в Відні. Там, ну, не так просто прийшов, я хочу тут грати, співати те, що я хочу. Там не так просто. Так само і в Німеччині, не так просто. Мабуть, і в інших країнах так само. Так само і в нас. Треба вже починати якось обережно. Ну, мова не йде про заборону там, чи там якусь цензуру. Мова йде про впорядкування цього. Про впорядкування цих речей. Безумовно. Я думаю, що це стане. І мені дуже подобається, як виходить там єврейський оркестр, грає народні там румунські оркестри народні, виходять там українські і так далі. Це нормально, це так має бути, але все-таки, ну, хтось повинен звернути увагу на ці речі. І безперечно, такі фестивалі вуличної музики, фестивалі духових оркестрів, які колись були, вони мають право, вони повинні бути в Чернівцях. Абсолютно. Це такі види музичного мистецтва, які є міськими, які, ну, повинні бути. Давайте трошки про класичну музику ми перейдемо в Чернівцях. Я останнім часом помітив, що побільшало наших глядачів на концертах класичної музики. Так. Це, напевне, по-перше, що дало поштовх цьому. Я не пам'ятаю, скільки років тому у нас був організований симфонічний оркестр в Чернівецькій філармонії. І поступово, з кожним роком, оркестр набував досвіду, він, скажімо, практикувався, тому що це непроста така творча велика машина, яку треба зібрати, налаштувати і утримувати в наш нелегкий час сьогодні. Але мені подобається сьогодні, навіть як звучить симфонічний оркестр, керує їм Йосип Сазанський, чудовий диригент, я з ним часто спілкуюсь, у нас навіть намічені декілька проєктів, я поки що не буду говорити про них, тому що це поки що секрет, хай залишиться секретом, але все ж таки клас
РСК, вона також накладає такий свій дуже такий хороший відбиток, здається, на свідомості нашого народу. І музика потрібна нам, класична, якомога більше. Як ви вважаєте? Так само. Я підтримую. Я вважаю, що у нас дуже пристойний рівень цього колективу. Я з великою повагою ставлюся до зусиль, які робив, ну, принаймні в минулому, я не знаю, як зараз, наш підприємець і колишній, і сам музикант Віктор Пилипчук, який записував просто, ну, в власній студії звукозапису, записував і цей колектив, і деякі інші, чим популяризував і музику, і Чернівці, і нашу філармонію, і так далі. Це, ну, це дуже речі, які повинні використовуватись нами для пропаганди Чернівців, для пропаганди музичної історії Чернівців. Мені до вподоби те, що до філармонії приїздять музикальні діячі з інших країн, які там диригують, які щось там здійснюють, якісь постановочні речі. Це так само дуже привабливо і дуже перспективно. Нещодавно в Чернівці заїхав мій друг, з яким ми разом вчились в Київській консерваторії, чудовий диригент. Він сам музикант, інструменталіст, фаготист, дуже така наполеглива, серйозна людина. Це Григорій Пентеличук. Він зараз живе у Франції, працює в Франції, достатньо непогано працює. З моїм, знову ж таки, одним другом Дмитром Найдічем, вони планують приїхати з якоюсь цікавою програмою в Чернівці. І я взагалі, в мене в роботі в подальшому є декілька контрактів по класичній музиці, хоча сьогодні в наш, знову ж таки, повторяюсь, в непростий такий момент це не так легко робити, але я буду намагатись робити все, щоб якомога більше таких чудових виконавців, музикантів заїжджали до нашого міста, тому що це підтримує життя, музичне життя, тому що вона все ж таки живе дещо трошки окремо від загального. У кожного свої проблеми, у кожного свої ситуації життєві, але все ж таки нам потрібна музика. Як ви би, я би от таке хотів вам питання поставити, як, на ваш погляд, сьогодні підвищувати музичну культуру, розвивати її, яким чином, для молоді, для людей, яка ваша позиція? Може якийсь ще один фестиваль ви би запровадили, чи у вас є якісь ідеї? Давайте поділіться. Ну, у нас дуже багато є такої живої історії музичної, в тому числі, яку ми не використовуємо. От буквально там 2 роки назад пішов із життя видатний чернівчанин зі світовим іменем пан Ельгісер. Значить, його донька, яка мешкає не в Чернівцях, там зробила так, що прах його було поховано тут у Чернівцях, але, на жаль, якось музична громадськість нашого міста спокійно сприйняла цю подію, таку не дуже веселу. І все-таки мені здається, що не все зроблено для того, щоб увічнити пам'ять цього музиканта, цієї видатної людини тут у Чернівцях. До речі, йому встановлена зірка на Алеї зірок у нас. Йому встановлена зірка ще при житті, так. А от мені сказали, що якась така меморіальна дошка на тому кабінеті, де він в музичному училищі викладав багато років, понадобилося цілий рік для того, щоб її встановити. Принаймні так мені написала його донька Вікторія з Москви. Ми не все зробили для того, щоб наша легендарна смирічка, яка вже, я не знаю, декілька десятиліть не існує, як така. Немає Назарія, нема смирічки. Але я розумію це все. Але є люди, які були дотичні до історії нашої української естради, чому ми про них і молодь насамперед про них нічого не знає. Ми знаємо з вами про них, а молодь не знає. Мені здається, ми так само не використовуємо
цей, ну, цей такий важіль для того, щоб якось говорити про історію, музичну історію саме чернівців. У нас є багато визначних людей, визначних музикантів, які в минулому відвідували Чернівців, починаючи від Ференца Ліста, до речі, зроблено дещо. Там пам'ятник, встановлений був в листопаді. Да, я це маю на увазі. Карузо тут був Олександр Вертінський, тут були там безліч інших музикантів з світовим іменем. Значить, ми так само про них мало знаємо. Я не впевнений, що, скажімо, навіть новітню таку історію музичну чернівців, про що ми говорили там про Ельгісера, є ще, я думаю, ну, декілька десятків імен, які достойні того, що про них знала молодь. Тобто, я не кажу про те, що треба повернути там якісь форми роботи, які були з цього приводу, які були там з радянських часів, але щось треба придумувати і в освіті, і в культурі, і в такому, ну, в громадському житті нашого міста. Можливо, дійсно, ну, була колись спроба в нас там з однодумцями зробити музичний фестиваль пам'яті Йосифа Шмідта, нашого чернівецького Карузо. Але, на жаль, всі події в країні, які трошки дещо занепокоїли можливих інвесторів, тому поки що це на рівні якихось, ну, планів, але я думаю, що до них треба повернутися. Це ми можемо зробити і ми повинні це зробити. Так, треба згадувати такі цікаві постаті і не забувати ще живих музикантів, наших чернівецьких, знову ж таки, учасників тої біржі на Куголянській вулиці. Я хочу, користуючись нагодою, передати привіт. Я, правда, всім не встигну. Михайлу Койфману з Ізраїля, є ще один Койфман в Сполучених Штатах Америки, Юрій Ракшанському, Шуріку Герцену в Ізраїлі. Шурік, я всіх просто не можу, у мене зараз не вистачить, по-перше, часу, якщо ми будемо перераховувати всіх наших музикантів, друзів. Аврахам Фельдер, пан Агашкін, мало не забув, до речі, який хворіє чернівцями також і приїжджає в Чернівці. Інколи йому вдається тут організувати, зробити концерт. Я думаю, що я докладу до цього зусиль, безумовно. Це не просто переїхати колективу з Ізраїля сьогодні в Україну, саме в Чернівці добратися і так далі. Я думаю, що ми це влаштуємо, і ми будемо завжди, я запрошую, друзі, всіх музикантів, хто сьогодні бачить мене і чує нашу розмову, запрошую до Чернівців, телефонуйте, відвідуйте своє рідне місто, тому що вас тут не забули і не забудуть, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте про це. Володимир Олексійович, я вам хочу подякувати за чудову розмову сьогодні, побажати вам міцного здоров'я, так як нашим телеглядачам і радіослухачам. Добра вам, здоров'я. Чернівці – це музика, а музика – це Чернівці. На цьому ми поставимо крапку. Всього найкращого. З вами був Богдан Ласівка. Це була програма «Ласівчине гніздо». Нехай вам щастить.